До Великої війни у рідному Мелітополі Володимир Васильченко викладав у школі українську мову та літературу. Нині чоловік проживає у Запоріжжі, а на Харківщині працює в компанії, що будує та ремонтує мости. Канава для антивібраційного шнура. Буде дорога менш зв'язана з тротуарною частиною і не буде лопатися бетон. Цей міст найдовший на Харківщині, понад 400 метрів завдовжки. Висота опор подекуди сягає 30 метрів. Це як житлова дев'ятиповерхівка. Робота подобається, колектив дружний, начальство, можна сказати так, добросовісне. Ну, як, на мій погляд, правильно як можуть організувати роботу. Міст потребував капітального ремонту вже до Великої війни, а тепер ще й пошкоджений внаслідок бойових дій. Був один прольот підірваний зі сторони Чугуєва і повністю його встановлюємо. Зараз проводимо капітальний ремонт, готуємося до відкриття. Опори відновили, балки прогонової будови, проїзну частину, монолітні тротуари, перильне, бар'єрне огорожене повністю. Повністю всі конструктивні елементи. Монолітного бетону тут близько 1200 кубів. Ремонт мосту коштує 600 мільйонів гривень. Завершити роботи дорожники планують на початку наступного року. Новий посилений міст витримає вагу великих вантажівок та військової техніки. Тут розширили тротуар, обладнають освітлення, відеоспостереження та моніторинг погоди. Подбали й про безпеку довкілля. Це називається водовідвідний трап. Через нього буде дощова вода стікати в водовідвідний колектор, збиратися під мостом і потім буде направлятися на очисні споруди, сепаратори, де вода буде очищатися і попадати, зливатися в річку. Зрізає асфальт, поверхню асфальтовану. Для того, щоб потім покласти, зрівняти перепади, коли буде примикатися основна дорога до мосту. На цьому шляхопроводі у напрямку Донбасу дорожникам залишилося обладнати заїзди та огородження. У 22-му році шляхопровід підірвали росіяни, коли тікали з Чугуївщини під час харківського контрнаступу. Зараз споруду не тільки капітально відремонтували, а й підсилили. Нова споруда розрахована на всі навантаження, на всі види транспорту, вона підсилена. І не так просто буде її зруйнувати навіть у випадку якихось ударів ворога. Дана споруда набагато міцніша в фундаментній частині, в прильотній частині, ніж та споруда, яка була до цього. Вартість ремонту цього шляхопроводу – понад 300 мільйонів гривень. Обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури, що є замовником робіт, попередньо узгодила доцільність ремонту з представниками Генштабу. Водночас із замовником за якістю виконаних робіт слідкують незалежні інженери-консультанти міжнародних компаній. Всі місця проведення робіт підтверджені нашими представниками Збройних сил України, Генштабу. І ми не працюємо там, де є рекомендація поки що не відновлювати мости через якусь небезпеку їх повторної руйнації. Там, де можна працювати, там, де дозволили військові, ми працюємо. Ми виконуємо, йдемо паралельно з замовникам у всіх сферах будівництва. На цих об'єктах. Значить, починаючи з проєктування, перевірки, верифікації проєктів, верифікації цін і перевірки якості виконаних будівельних робіт. На Харківщині внаслідок бойових дій зруйновані 25 мостів та шляхопроводів. Ті, що знаходяться в зоні активних бойових дій, ремонтувати небезпечно через ворожі обстріли. На прохання військових дорожники зводять там тимчасові переправи.